24 вересня відбулося чергове слухання у справі резонансного вбивства мукачівця Михайла Глеби. На попередніх слуханнях за вже встановленим раніше порядком розгляду справи вже допитали потерпілу та вивчили наявні письмові та відео- і аудіодокази. Почали допит свідків. За чинним законодавством спершу допитували свідків сторони обвинувачення. Щоб надати свої свідчення, до суду з'явилися товариші загиблого та обвинуваченого. Свідки розповіли, що товаришували з обома юнаками. Як стало відомо, прямих конфліктів між хлопцями не було. Не подобалося, бо якогось такого явного конфлікту між ними, такого не було. Але все ж таки напругу у відносинах помічали. Обоє хлопців свого часу зустрічалися із однією і тою ж самою дівчиною. І як кажуть свідки, обвинувачений не міг змиритися із втратою коханої. Намагався її повернути, тому часто з'являвся у місцях, де та проводила час із загиблим Михайлом Глебою. Знаю те, що Едгар переслідував їх. Тобто в якому смислі переслідував їх. Він ще мене питав, як він може знати, от куди ми не підемо, там появляється суть конфлікту теж. Я особливо він не розказував, щось в цьому дусі, опять-таки, кожна їхня розмова склонялась до того, що ви розійшлися, залиш в покої мене і її. Кожного свідка питали про ситуацію, яка сталася перед Новим роком. Хлопці щонеділі збиралися компанією у лазні. Одного разу на зустрічі не були присутні загиблий Михайло та його подруга. Проте обвинувачений традиційно прийшов до компанії. І того дня товариші знайшли у нього ніж. Свідки дали різні свідчення про реакцію обвинуваченого на питання, для чого йому ніж. Ми знайшли тут посередині стіл. І тут стояли, тут на верхній полиці лежали Едгара. Одяг, там джинси, їй був покладений такий розкладний ніж. Ну, прямо зараз все ж може? Ні, зверху так стояв, чи він забув його, Ну, і я взяв, ми з Толем Анатолієм Арбусом подивилися, вийшли і запитали, чий ніж. Едгар сказав, що той його ніж. Я йому запитав, навіщо йому ніж. Тоді ще це було так, шутку сказано, що Мішу будеш різати, він нічого не відповів, посміялися. По словах, що він відповів, там матерську свиню різати, чи щось таке. Суддя та прокурор розпитували, чи хтось запам'ятав, як виглядав ніж, зокрема про його лезо. Лезо чуть менше від ручки і по ширині десь, по ширині лезо. Чи міг ніж бути предметом скоєння вбивства – питання. Проте вже на цьому тижні допитають решту свідків і залишиться лише кілька етапів, щоб дізнатись, хто все ж таки винний у страшній трагедії та яке покарання на нього чекає. Залишилися тільки свідки і допит обвинуваченого. Допустимо, як сторона потерпілого, мені буде, в принципі, цього більш ніж достатньо. Сторона захисту має право заявляти клопотання про допит експертів. Чи ви будете реалізовувати вони своє право – це, в принципі, вже питання.